ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні разом з блаженним Василієм хочемо переступити поріг вашого дому, якщо, звичайно, дозволите. Зараз час обіду, і ми так зранку трошки подорожували, і хочемо пообідати разом з вами. Хочемо на наш стіл тої родинної трапези поставити слово життя, Євангеліє, добру новину, і сказати, що Бог любить вас. У цих останніх кроках приготування до Воскресіння Христового роздумуємо разом з вами про те, що в кожного з нас є дуже цінне і дороге. Це наше внутрішнє життя. Бо зовні виглядає, що людина є позбирана. Зовні виглядає, що якось людина може влаштувати свій той довколишній світ. І по-різному то буває. Бо деякі ситуації, які від нас незалежні, ми ніколи не очікували, що в один момент життя може зупинитися. Що кілька тижнів тому ми говорили всім, що часу немає. Ти знаєш, скільки в мене є планів до Великодня. Ти знаєш, скільки я маю справ, скільки всього я хочу зробити. А сьогодні ми сидимо і кажемо, є час, але немає способів виразити ту нашу діяльність, ту зовні нашу діяльність. І Бог дарує нам особливий момент такого внутрішнього життя нашої родини, внутрішнього життя нашої церкви, внутрішнього життя нашої держави, внутрішнього життя і цілого світу. І говорив блажений Василій таку дуже цікаву цитату: «Внутрішнє життя – це Боже царство в наших душах». В Євангелії від Луки ми читаємо у 17 розділі, можете собі ще сьогодні також перечитати цей уривок від 20 по 25 вірш. А як фарисеї запитали Ісуса, коли прийде Боже Царство? Відповів їм, не прийде Царство Боже помітно, і не скажуть, ось воно тут або он там, бо Царство Боже всередині вас є. Сказав також ученикам, прийдуть дні, коли бажатимете бачити хоч один з днів Сина Людського, та не побачите. І скажуть вам, ось тут або он там, не ходіть і не ганяйтеся, бо як блискавка, блиснувши від одного краю неба, світить до другого краю неба, так буде Син Людський у день свій. Але насамперед належить йому багато постраждати і бути відкиненим родом цим. Господь навчає нас, що людина найперше повинна шукати Царство Боже у внутрішньому своєму житті. Коли Ісус прийшов на цей світ, щоб проповідувати Євангеліє, одне з головних думок Його проповіді – це було Царство Боже. Дивно, адже ми, коли читаємо, як люди різні казки, і переважно там був собі один цар, мав він синів або мав гарну дочку, і, наприклад, ту дочку викрав якийсь дракон, і тут десь знайшовся в бідному селі відважний хлопець, який вмів стріляти з лука. І тоді він вирішив піти врятувати дочку короля, вбив дракона, приніс дочку до батька, і він став царем. Десь ці гарні казки з нашого життя показують нам, що ми всі хочемо мати таке царство. Царство перемоги, царство успіху, царство справедливості. У людині живе оце внутрішнє царство добра, любові, краси. Але скільки би ми зовні не будували тих різних способів того царства, нам нічого не вдається. І тому гарно хтось сказав, що би як Ісус хотів змінити політичне життя, то Він би, Бог прислав би на цю землю якогось політика.
Якщо би Отець Небесний хотів, щоб в цьому світі розвивалася наука, Він би прислав з неба науковця. Але Бог прислав свого Сина. Бог прислав того, який має сказати нам особисто. І Він це говорить постійно в історії цілої церкви, в кожному поколінні, що ти є син, дочка Отця Небесного. І тому Царство Небесне Бог часто порівнює до таких простих, звичайних людських справ. Сіяч, який вийшов сіяти зерно і кидає це зерно, щоб воно росло. Також порівнює до купця, який йде і шукає оце найкраще місце того скарбу, щоб взяти його собі. Розповідається про чоловіка, рибака, який кидає невід у море і витягує дуже різних речей. І серед того всього він шукає щось дуже цінне. Розповідає Господь про жінку, яка загубила свою драхму. І схиливши коліна, вона Вона шукає те, що найцінніше для неї. Гарно Бог порівнює Царство Небесне, яке росте. Ми зараз будемо з вами пекти Пасхи і знаємо, що для муки потрібна маленька частинка тих дріждів, щоб кинути. І тоді в один момент тісто починає рости. Але мука повинна погодитися, що хтось приходить маленький в її життя і скаже, ти будеш великим. Блажений Василій Величковський трошки написав, переклав твір засновника редемтористів святого Альфонса Лігуорі. Цікаво, що він його писав в такому зошиті, вам покажу. Пише 1945-1966 роки, СССР, Побєда. Спосіб постійного перебування з Богом, святий Альфонс Лігуорі. І саме цей твір, також подивіться, який мав почерк блажений Василій Величковський. Як він старався описати такі дуже цікаві думки нашого засновника святого Альфонса. Цей зошит, це є копія, а частину всіх таких різних речей було конфісковано в час підпілля блаженного Василія Величковського. І тому справді для нас це є такий духовний скарб, такі духовні роздуми. І щоб зрозуміти оце внутрішнє життя і Боже Царство в наших душах, хай для нас також сьогодні будуть ці роздуми святого Альфонса. Адже спосіб постійного перебування в Бозі, з Богом, показує нам, що саме це відкриває нам наше внутрішнє життя. І перша глава, яка описана в цьому зошиті, називається так. Сам Бог бажає, щоб ми постійно перебували з Ним. Сам Бог бажає. Оце бажання Бога бути зі своїм творінням. Своїм найкращим творінням, тому що вінцем творіння є людина. І Бог хоче, щоб та Його присутність була милою в житті кожної людини. Йов говорив у 7 розділі, а чим є та людина, що ти її звеличив, або що ти звертаєш на неї увагу? Має наша душа вічного приятеля. Бог запрошує нас у своє царство як дар, як найкращий момент бути з ним і радіти його присутністю. Бог безконечний у любові і доброті. І устами пророка Ісаї говорить нам, ось я до них схилю, наче ріки миру, і наче потоки, що заливають славу народів. Їхні діти будуть підняті на спину, і на колінах будуть потішені.
Так, як когось потішає матір, так і я вас потішу. І ви будете потішені в Єрусалимі. І побачите, і зрадіє ваше серце, і ваші кості підніметься, як трава. І явна буде Господня рука для тих, хто його вшановує. Чи ти маєш таку особу, яка може бути так близько біля тебе? Найбільше нас любить Бог. Бог стає дитиною, а потім залишає нам простий, звичайний хліб, доступний для кожного, де ми приймаємо його у святому причасті. І в ці дні скільки побожних душ прагне цього живого хліба. Як багато християн сьогодні хочуть приступити до святого причастя. Одного вечора отримав повідомлення від однієї особи. Вона попросила про молитву, бо зараз дуже важко переживає оцю духовну пустиню без святого причастя. Дуже хоче попасти до храму. Храми є закриті. І Бог стає настільки близько, що ми врешті не в силі зупинитися від цієї Його святої любові. Як казав святий Альфонс, що така шалена, безумна Божа любов, що так великий Бог вчинив для простого черв'ячка, як ми. І людина не в силі зупинитися. Так само, як Бог не в силі зупинитися від тої любові, так само серце людини, якщо вона справді полюбить Бога, воно не може бути спокійним. Воно не може спокійно приймати певні обставини, тому що хоче бути з ним завжди дуже близько. У Святому Письмі є така чудова книга «Пісні пісень», де описана гарна любов хлопця і дівчини. Та така також шалена любов, чиста. І духовні отці говорять, що подібною є така духовна любов, така шалена любов душі до Христа. Пригадую одного разу, як ми відвідували один монастир контемплятивний в Австрії, і нам показували, як монахи того монастиря після кожного обіду, вечері, йдуть в такий сад, де є фонтан, і там вони читають пісню пісень. Немов би хочуть сказати, що в твоєї душі, як є гарно описано у 2 главі, «Мій любий для мене, і я для нього». Що в нашої душі є оця безмежна любов того, хто готовий любити нас завжди. Розпізнати красу Бога, а потім можеш також запитати і Його. О, мій Господи, чому ж ти мене так любиш? Що ж доброго я вчинив? Чи ж ти забув ті всі зневаги? Як часто я заслужив на пекло, а ти рятуєш мене? Саме з таким покаянням відкривається внутрішнє життя людини. Людина усвідомлює, що Бог – це хтось набагато більший від неї. Але Бог дозволяє нам стати поряд з ним. Гарно говорив святий Іван від Христа, каже, що центром душі є Бог. І що би ми не робили в цьому світі, як би ми не шукали піднайти себе, досягти якихось вищих цілей, центром душі людини залишається Бог. І святий Іван Золотоустий говорить таку певну розраду для людини, грішника, і каже, ти грішник, не споневірюйся, а війди в храм і покайся. Ти зрішив? Скажи Богові, зрішив я. Чи ж важко мовити, зрішив я? І каже, не дозволь дияволові зробити перші кроки, щоб він тебе звинуватив. Ти перший біжи до Бога. Перший стань у Його присутності. Тому внутрішнє життя
це вміти завжди в своєму серці, в своїй душі добігти до цього центру першим, щоби туди не добіг той кривдник злий. І святий Іван Златоустий говорить, що ми маємо приклад у Святому Письмі, як один висловив свій гріх і отримав прощення, а інший не висловив свого гріха і був осуджений. І знаємо цих осіб, той, який визнав, це був Давид, щиро покаявся, і той Каїн, брат Авеля, який, на жаль, відступив від тої Божої справедливості, від того Божого прощення. Тому дуже важливо в нашому житті уникати цього недовір'я. Бо Бог, якщо щось записує, Він ніколи не пише наших гріхів. Бог, якщо щось хоче записати, Він записує щось дуже оригінальне. І тому даю вам сьогодні також таке завдання подивитися на сторінках Святого Писання. Ті події, ті слова Господні, які показують нам, про що Бог пам'ятає. Щоб ми також у своєму внутрішньому житті, у тій своїй духовній бібліотеці нашого серця, поставили на першому місці ці Божі слова Божої пам'яті. Одного разу святий Іван Златоустий написав листа до своєї духовної дочки Олімпіади. І він до неї так звертається у цьому листі. «Хочу вилікувати рану твоєї печалі і розвіяти думки, які збирають цю хмару скорботи, що насправді бентежить твій дух. Чому ти засмучуєшся і печалишся? Тому що суворою і похмурою є ця буря, якої зазнали церкви? Тому що вона все перетворила на безмісячну ніч і день за днем усе більше підсилюється, спричиняючи тяжкі аварії корабля? Тому що настає і зростає загибель світу? І я це знаю. Та й ніхто не буде заперечувати цього. Якщо хочеш, то я навіть змалюю тобі картину». Тут намалював таку картину, як описує в листі Іван Златоустий. У мене з малюванням не дуже. Але так, щоб якось приблизити вам, він розповідає Олімпіаді, каже, дивися, це як корабель, який попадає в якусь таку бурю тих подій. І що ми бачимо? Що одні моряки десь лежать уже на дні того океану, інші ще десь плавають, весла порозкидані, якісь страшні акули наближаються. Певна група моряків ще залишається на розбитому кораблі, чорні густі хмари. Щось подібно десь зараз, погода змінюється, може навіть падати сніг, нависають над життям, вони похилені додолу. І каже, що далі? І тільки словом, цим подихом життя Ісус втихомирює і каже, не бійся. Дорогі брати і сестри, може, і ми сьогодні на якомусь розбитому кораблі життя. Можливо, наше життя внутрішнє ще до кінця не поскладене. І багато тих чорних хмар нависають, і ми шукаємо тої розради, потіг. Просімо сьогодні в того, хто є дателем життя. Просімо цього спасенного слова від самого Спасителя. Бог є центром душі. Бог ніколи не залишив своє сотворіння. Бог дозволить прийти нам до якогось певного піку, але Він очікує, що саме тоді народиться ця надія. Саме тоді відкриється це серце, оця повнота Божої присутності в нашому житті, коли ми скажемо, Господи, тут є Твій дім, у моєму серці є Твоє царство. До зустрічі завтра з вами. Бажаю вам гарного дня, миру в серці
тої родинної, теплої атмосфери і спільної молитви. Перебувайте у Божій присутності. Амінь. Слава Ісусу Христу!